Вітаю! В ефірі новини на Відкритому. У студії Яна Степаненко. І про головні події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вони витримали, не витримав бетон. Сьогодні рухнула вежа, яка стала символом боїв за Донецький аеропорт. Відсьогодні Україна повністю перейшла на використання міжнародного стандарту номера банківського рахунку IBN. Незаконна оборудка. СБУ викрила незаконну схему чиновників Дніпровської міськради та комерсантів. Одні свята відгриміли, інші на порозі. У ніч з 30 на 14 січня українці відзначають Старий Новий рік. І про все це більш детально. Борт Міністерства оборони України повернеться з Ірану тільки після завершення всіх процедур. Про це написав на своїй сторінці в соцмережі секретар РНБО Олексій Данилов. Борт Міноборони України повернеться з Тегерана тільки після завершення всіх процедур і коли ми зможемо забрати тіла всіх 11 громадян України, які загинули в авіакатастрофі. Всі фахівці, необхідні для цього, працюватимуть до кінця. Також Данилов зазначив, що при необхідності будуть направлятися додаткові сили. Нагадаємо, в Ірані впав український літак, який слідував з Тегерана до Києва. Всі, хто був на борту, загинули. Вони витримали, не витримав бетон. Саме цього дня, 2015 року, рухнула диспетчерська вежа, яка стала символом боїв за Донецький аеропорт. Військові захищали летовище до останнього. Через неймовірну стійкість їх прозвали кіборгами. За аеропорт точилися чи не найстрашніші бої за весь період російсько-української війни. 21 січня командування ухвалило рішення відвести українських бійців. Приміщення було повністю зруйноване і стало непридатним для оборони. Загалом бої за Донецьке летовище тривали 242 дні. У лікарні Мешникова борються за життя двох українських бійців. Обох доправили із зони АТО у найтяжкому стані. Операції тривали всю ніч. Деталі знає наша Лідія Дмитрашко. Ця снайперська куля ледь не позбавила життя Романа – 41-річного сержанта ЗСУ з Луцька. Він захищав українські позиції на Донеччині. Отримав поранення на писку, заступив на бойове чергування, приблизно у 7-й вечора, дивився в прибор нічного бачення, почув вистріл, тримав правою рукою. Далі жгучий біль, я впав. Ну, далі ми стоїмо по два. По дві людини, і мені мій колега надав допомогу. Визвав диспетчерів. В мобільному госпіталі бійцю надали першу допомогу. Далі – мечка. В лікарню поранений прибув в надтяжкому стані. Куля потрапила в плече та розбила чоловікові грудину. Фрагмент кулі, який я вам показував, от він тут. Врачі наших больниці Мечникова його ізвлекли. Слава Богу. Повреждений значительних не було. Вона не пройшла далі. Якщо б вона пройшла далі, вже були зовсім інші проблеми. З великою крововтратою прибув і Володимир, який родом з Харківщини. Він отримав тяжке мінно-вибухове поранення поблизу Широкиного. З передової – прямо на операційний стіл. Український захисник отримав поранення правого ока, грудної клітки та черевної стінки. Постраждали зап'ястя. За порятунок бійця лікарі боролися всю ніч. В настоящее время состояние стабильное. Перелили йому кров. Надіємося, що в ближайше время ми його будемо переводити в відділення. Поки опасень ніяких немає. Йде все. Положительної динаміки. Обом бійцям надали кваліфіковану допомогу. Наразі вони в реанімації. На чоловіків чекають ще декілька операцій та довгий період реабілітації. На хлопців уже чекають вдома. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».
влетіла в рекламний щит. ДТП сталося поблизу села Єлизаветівка. Водій «Опеля» не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та врізався в рекламний щит. Пасажирку, яку затисло в автівці, дістали за допомогою спецобладнання. 23-річну дівчину ушпиталили до Кам'янської лікарні. Поліція встановлює обставини ДТП. 13 січня з 20 та 14 січня з 22 призупиняється рух трамваїв на житловому масиві Лівобережний 3. У зв'язку з цим маршрут номер 18 закінчить роботу раніше, а маршрут номер 19 курсуватиме зміненим напрямком від площі Старомостової до Дніпровського електровозобудівного заводу. Тимчасові зміни пов'язані з ремонтом трамвайних колій на ділянці від Кайдацького мосту до вулиці Куріної. Про це повідомляють у комунальному підприємстві Дніпровської «Електротранспорт». От Девза последний маршрут будет отправляться в 18.46 с площади Старомостовая в 19.20. 19 маршрут от площади Старомостовая последнее отправление будет в 18.38, от Левобережного 3 в 19.29. Відсьогодні Україна повністю перейшла на використання міжнародного стандарту номера банківського рахунку IBN. Про це повідомили в Нацбанку. Номер банківського рахунку тепер містить такі символи – код України, контрольний розряд, код банку та номер самого рахунку. Перехід на IBN дозволить гармонізувати український платіжний простір з європейським, а також сприятиме подальшій модернізації систем електронних платежів. Невдале пограбування. У Петропавлівці невідомі проникли до магазину та намагалися викрасти гроші з банкомату. Поліція, яка виїхала на місце пригоди, встановила, до злочину причетні двоє 16-річних місцевих жителів. Хлопці зламали двері до крамниці, однак сейф із грішми відчинити не змогли. Зараз триває досудове розслідування. Один із затриманих уже пристягнувся до кримінальної відповідальності. Капремонт центрального мосту, будівництво скверу «Прибережний», реконструкція центральних вулиць. Ці та інші інфраструктурні проєкти реалізували у Дніпрі у 2019-му. Також ремонтували міські автошляхи та дороги поблизу будинків. У місті провели ремонт вуличного освітлення, замінили електроопори, висадили тисячі дерев та квітів. Незаконна оборудка. СБУ викрила незаконну схему чиновників Дніпровської міськради та комерсантів. Вони розкрадали бюджетні кошти, виділені на реконструкцію соціальних об'єктів. Спецслужба встановила, один із департаментів провів публічні закупівлі на майже 130 мільйонів гривень для капремонту та реконструкції дитсадків і шкіл міста. Перевірка зафіксувала, що підрядники виконали роботи не в повному обсязі і завищили вартість. Відкрито кримінальне провадження. Понад 60 колективів та зо 300 юних талантів. У центрі Слобожанської об'єднаної громади відгримів святковий фестиваль «Різдвяна зірка». На святі побувала і наша Кристина Малікова. З першого класу. Каже, співає три рази на тиждень по декілька годин, аби вражати зі сцени. Планує стати відомою та виступати сольно, але поки що виспівує у хорі. Її голос було чутно і на фесті «Різдвяна зірка» у Слобожанському. Ну, вообще, каждый день я пою сама дома. Да-то один страшно, а когда много, нет. На фестиваль завітав і Олександр. Його козир – танці. Вийшов вперше на паркет у 6 років, привела матір. У планах хлопця – стати серйозним конкурентом відомим танцюристам. Я цим живу. Мені дуже подобається танцювати. Виступаємо на дуже багатих конкурсах. І все мені подобається. А ось цього казкового героя ми звикли бачити в середині грудня. Та він не упустив нагоди і нагадав про себе і в січні на святковому фестивалі. Святий Миколай надихав юні таланти добрими побажаннями. Я хочу побажати всім миру. Я дарую цей мир. Я бажаю всім добра, всім, хто присутній в цьому залі, тих, хто виступає на нашій сцені, здоров'я, миру і всього-всього найкращого.
На різдвяну зірку Слобожанської громади завітали мешканці з Васильівської, Новоолександрівської, Любимівської, Сурсько-Литовської громад. Вражали талантами Чкалово, Степове, Мар'янівка, Підгородні та Дніпро. Глядачів повна зала, всі вони приїхали підтримати своїх артистів. Ну, цьому році ми проводимо вже другий фестиваль, називається він «Різдвяна зірка у Слобожанському». Ну, сама назва говорить сама за себе. Фестиваль присвячений всім новорічно-різдвяним святам. На фестивалі виступили майже 60 колективів та понад 300 учасників. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». За лаштунками театру. У театрі опери та балету Дніпра пройшла екскурсія. Відвідувачі могли подивитися на театральне життя зсередини, дізнатися його історію та як створюються спектаклі. Зазирнула за куліси і наша Олександра Філь. Кажуть, театр починається з вішалки, а театр опери і балету – з декораційного цеху. Тут художники малюють картини на полотнах. Незабаром вони стануть частиною сценічних декорацій. Далі це гримерний. В ньому виготовляють перуки та готують акторів до вистав. В театрі існує ще багато майстерень. Аби подивитись на всі, знадобиться не одна година. Ми вирішили, що, в відлічі від всіх остальних театрів, ми будемо водити іменно за куліси. Тобто ми будемо показувати наші цеха, де створюються повноцінно наші спектаклі. З радістю можемо показати іменно, як їх створюють. І, мені кажется, для наших зрителей це важливо. Оксана вже не вперше за лаштунками театру опери та балету. Каже, з кожним разом стає все цікавіше. Впевнена, не можна дивитись спектакль, поки не побачиш життя театру зсередини. Найбільше вразило дійство на сцені. Там йшла активна підготовка до вистави. Сьогодні мені дуже подобалось на сцені, як відбувалося. Як репетували світ, опускали куліси, піднімали, як вони переговарювалися між собою всі. Работники сцены, это было замечательно. Как-то ты вот чувствуешь себя частичкой этого спектакля. Більшість людей бачить в театрі лише сцену, а як народжуються образи, не знають. Екскурсія дає змогу подивитись на спектаклі з іншого боку. Впечатлення положительне. Мені дуже понравилась екскурсія. Більше всього понравилось, наверное, на сцені, именно масштаби організації. Очень впечатлива переговоры, настройка света, ну, именно организация всего выступления. Актори сміються. Театр – це окрема держава, з якої неможливо піти вже ніколи. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Пісні, танці та колядки. Саме так дітвора Дніпра зустрічала та проводжала мандрівників на залізничному вокзалі. На святі побувала і наша знімальна група. Грайлива та енергійна Софія грає козу Дерезу. Бере участь у подібних обрядах вже другий рік поспіль. Розповіла, прийшла на залізничний вокзал, аби привітати мандрівників та подарувати святковий настрій з яскравими емоціями. Мені дуже подобалось, тому що це так приємно, коли люди на тебе дивляться. Тобто вони виділили на тебе своє час. Цей вовк зовсім не злий. Данилу знадобився майже місяць, щоб підготувати танок із партнеркою. Каже, в майбутньому планує бути артистом естради. Я виступала, щоб подарити людям радість і щоб люди знали, як раніше колядували. Павло випадково потрапив на святковий вертеп. Каже, збирався до Львова, а тут таке свято. Не зміг пройти повз. Дітки добре виступають, красиві. І праздник колядування – це сімейний праздник. Він дуже зближає, з'єднує серця. Близько 200 дітей з різних закладів освіти різного віку зібралися на залізничному вокзалі, аби привітати мандрівників зі святами. Співали усі – і діти, і дорослі. Цей період, він взагалі дуже магічний. І хочеться створити атмосферу настрою українського, традиційного, магічного на весь рік. А вокзал – це саме таке місце, де можна це запланувати, тому що тут або щось завершується, або щось розпочинається. Водити козу на вокзалі увійшло у традицію. Наступного року святкову програму планують вдосконалити та розширити. Кристина
Ірина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Одні свята відгриміли, інші на порозі. У ніч з 13 на 14 січня українці відзначають Старий Новий рік. Це свято за юліанським календарем або, як говорять, за новим стилем. Свято має безліч традицій та цікавих обрядів. Зокрема, 13 січня молодь збирається, щоб помаланкувати та пощедрувати. Ходить по домівках та сповіщає про Новий рік. Бажає господарям здоров'я, гарного врожаю та гараздів. Маланка – це такий персонаж із таких народних всяких різних, це є особа дівчини, це є, яка особлює в себе весну, красу, плодовитість, яка приносить життя. От. І вона язичницька таке, але її якби переводять у таку площину християнську. Хоча Маланка ходить там мало зв'язано ні з Різдвом Христовим, ні з церквою. Старий Новий рік сміливо можна вважати додатковим святом, яке твердо укорінилося в сімейних традиціях багатьох українців, а також жителів деяких інших країн. Поява святкової дати пов'язана з розбіжністю двох календарів. Про історію та традиції святкування дізнавалися наші журналісти. Одна з традицій старого нового року – посівання. Найактивніші посівальники – діти, які обов'язково отримують частування за свою працю. Ілля зі своєю молодшою сестричкою Євою щороку беруть участь в цьому дійстві. Не зраджують традицій і цьогоріч. Яскраво вирішили не вбиратися, обійшлися прикрасами на голову. Коляд, коляд, колядниця, добрий з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Откривайте скриньку, доставайте сливку, відкривайте сундучок, доставайте п'ятачок. Влада зі своїм творчим колективом вітала містян та гостей міста на залізничному вокзалі. Дівчина каже, переповнюють емоції, коли люди зупиняються подивитися та приєднуються до співу. Прикольно дуже дарувати людям, навіть незнайомим, тому що ти співаєш, а незнайомі люди йдуть на потяг. І їм, мабуть, незвично, що співають багато дітей, але це, мені здається, це об'єднує людей. Старий Новий рік святкують у родинному колі вдома або з друзями у кафе. Наша знімальна група завітала на свято музичного гурту «Вертеп». Георгій – один із учасників. У свої 11 років вже співає та бере участь у театралізованих дійствах. Мріє стати відомим артистом, а поки розповідає колядку. Я йду до вас сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус нас від зла спасає. Щастя, радість і добро з неба посилає. Історики вважають Старий Новий рік курйозом. Це свято не має певних традицій та існує понад 100 років. Воно з'явилося в результаті переходу з юліанського календаря на григоріанський. У 18-му році майже одночасно радянський уряд на чолі з Володимиром Леніним, так цікаво, і уряд Центральної Ради в Києві Української Народної Республіки, вони ввели так званий новий стиль. Новий стиль – це григоріанський календар. І одразу всі дати перевели на 13 днів вперед. І тому стара дата 31 грудня стала датою 13 січня, а 1 січня стало 14 січня. У ніч з 13 на 14 січня можна дізнатися ім'я судженого і зазирнути у своє майбутнє. Крім того, за народним повір'ям, не варто в ці дні давати або брати у борг. Кристина Малікова, Олександр Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У котячий будиночок, який нещодавно з'явився на вулиці Калинові, нарешті заселилися пухнасті мешканці. У домі вже 4 квартиранти. Першою в апартаменти поселилася кішка Маруся. Потім до неї прибилося кошеня, а згодом притулок отримали ще 2 пухнастиків. 4 лапі добре ладять між собою. Нова оселя опалюється, тому коти взимку не мерзнуть. Отлично, зима впереди, поэтому я считаю, что она сделала очень правильно. Вот, и коты будут ухоженные, будут не мерзнуть, в конце концов, не будут по подвалам лазить, не будут лазить по подъездам, а будут тут жить. Так. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media.
Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.